вечір. Інформаційна п'ятниця. Наступні півгодини на каналі ICTV о джіофактах «Україна і світ» 21 липня. Минулої доби ворог посилив обстріли позицій АТО. Одразу стали відчутні втрати на передовій. 5 українських бійців загинули, 8 поранені, 1 в полоні. Водночас під час бою під Красногорівкою знищили 6 бойовиків. На Маріупольському напрямку окупанти відкрили вогонь з мінометів та переносної установки «Град-Партизан», а прикривали найманців танки. На Луганщині гарячою точкою стало Кримське. В зоні АТО працює наш кореспондент Володимир Михайлов. Звідти дивіться його репортаж. З нейтральної зони під Донецьком відкривається прошитий наскрізь скелет нового терміналу Донецького литовища. Користуючись перемир'ям, бойовики влаштовують 2-й поверх будівлі прямо на очах українських армійців. Там 3 дні якісь проводилися, я би сказав, сварочні роботи. Ну, вони проводилися ночі. Ну, це було видно. Вони до 2-ї, до 3-ї години ночі, це 3 дні підряд, вони там працювали. Трохи подалі, вже за стінами терміналів, і укріплення серйозніші, і техніка важча. Там для зриву перемир'я йде активна робота. Почалось перемир'я, почали завозити железо. Железо завозять за новий і за старий термінал. Іменно привозять, що ми чуємо, як вони його скидають. Приїжджає техніка і чують, як якісь, ну, не то труби, не то, може, можливо, якісь рельси. Вони падають і б'ються в бетон. Підземні комунікації Донецького литовища – ідеальне укриття для переховування важкої техніки прямо на передовій. Але що цікаво, танк, коли виїжджає зробити постріл, рухається назад у Донецьк під Путилівський міст, а для парковки повертається на передову, в термінали. За новим терміналом, там, за диспетчерською, там підземна парковка, там стоїть тяжела техніка, постійно ночі прогріваються танки. Їздять, проганяють, щоб техніка не стояла, постійно в боєготовності. Та головне, оголошена літня затишшя дала можливість бойовикам розширити передову. Хлібне перемир'я для бойовиків дало час укріпитися та навіть облаштувати нові позиції. Якщо раніше терористи ховалися за бетоном розвалин нового та старого терміналів, то тепер вони висунулись вперед у нейтральну зону та в лісосмузі облаштували нові вогневі точки для великокаліберних кулеметів. Посадки лівіше старого термінала, вони зробили нову позицію. Вона недавно ця. Вони вилежили з мішків і постійно оттуда працюють. Там працює утьос. Тримати удар армійцям довелося і цієї ночі. Ось одна точка, з якої били бойовики. Район колишньої метеостанції. Укрепрайон там. Дуже серйозний. Утром оттуда і почали. Трохи подалі, за злітною смугою, позиції масштабніші. Бо, да, от ніже у них видно, масть накрита, зелена. Там у них позиція. Оце туди вони люблять по нам працювати. Ну, це короткі автоматні очереди. Техніка бойовиків на Донецькому литовищі охоплює одразу декілька напрямків: Піски, Водяно, Опитне, Авдіївка. В разі прориву на одному з них, саме звідси у терористів буде артилерійська підмога. Вони там і утьос у них, і ПКМ. Вони працюють на 3 сторони оттуда. Тобто по нам працюють і ще по сусідам, ну, зліва і справа. Теж по хлопцям туди працюють. Закупані вони там і укреплені дуже хорошо. Поки армійці спостерігають, на час перемир'я ці позиції стали очима піхоти для правого і лівого флангів. Білий район Авдіївки, промзона. Рано утром білі з БМП-2. І опять починається стрілкотня, починає там з ПКМ-ів, АКМ-ів. Переходять в тяжелі. На очах у військових, у бойовиків відбулася і ротація. Під'їжджала техніка, розвантажували речі. У міцні укріплення зайшли нові підрозділи з важким озброєнням. Тепер армійці на поготові. Це вказує на те, що ворог готується йти вперед. Володимир Михайлов, Артур Турович, Олександр Балюк. Факти. ICTV. Ситуація на Донбасі стала ключовою в перемовинах українського президента Петра Порошенка з Олександром Лукашенком. Білоруський лідер в Києві з офіційним візитом. Глава держави нагадав своєму колезі кількість загиблих наших солдат за останню добу на Донбасі. І за 3 роки війни всього 11 тисяч людей. Президент не бачить альтернативи Мінську і до останнього тиснутиме на Росію. Глава держави подякував Олександру Лукашенку за організацію мінських перемовин. Білоруська преса ідентифікує цей візит виключно як економічний. Щоправда, Київ та Мінськ таки планують надолужити торговельні втрати і довести товарообіг між країнами за 2 роки до 8 мільярдів доларів. До речі, на тлі дружніх перемовин з Україною Білорусь уже восени спільно з Росією проведе масштабні військові навчання за участі 100 тисяч вояків 2 держав. Про візит Олександра Лукашенка наш наступний репортаж. На Банковій всі чекають на Олександра Лукашенка. Він запізнюється на годину. Затяглось покладання квітів до пам'ятників невідомого солдату та меморіалу жертвам Голодомору. Врешті, майже о півдні, білоруський очільник прибуває до адміністрації президента і вітає українських вояків нашою мовою. Вітаю воїнів!
Після урочистої церемонії – ділові переговори. Мінськ акцентує на економічній співпраці. Білоруси хочуть купувати нашу електроенергію та через українську територію доставляти до себе іранську нафту. Також Київ і Мінськ хочуть пожвавити товарообіг. За останні 3 роки він знизився удвічі. Щоправда, торік ситуація суттєво покращилась. Білоруси готові продавати нам сільгосптехніку та разом будувати літаки. Переговори спочатку віч на віч, потім у широкому колі тривають пару годин. Це довше, ніж заплановано протоколом. І хоч основні сьогоднішні теми – це розвиток економіки та культури, та Україна все ж поставила у центр переговорів конфлікт на Донбасі, зробивши однозначне послання для Росії і, можливо, поставивши незручне становище білоруського гостя. Після переговорів Петро Порошенко замість стандартних слів про важливість співпраці каже про те, що найбільше болить Україні. На Донбасі за останні 2 дні загинуло 8 наших вояків, а за 3 роки війна забрала 11 тисяч життів. Тому у понеділок під час переговорів у нормандському форматі він вимагатиме від Росії негайно припинити вогонь. Ми не можемо і не будемо спостерігати за брутальне порушення мінських домовленостей. І кожна смерть українського героя не має залишатися без дуже жорсткої реакції. Лукашенко український президент називає близьким і надійним другом, без якого б не було ані мінських домовленостей, ані засідань тристоронньої контактної групи. Зближення Києва та Мінська особливо важливо на тлі військової співпраці Білорусі з Росією. На осінь наші північні сусіди запланували спільні навчання Збройних сил. Їх масштаб вражає до 100 тисяч армійців. Тож міністр оборони України Степан Полторак побоюється, аби Москва, ввівши в Білорусь свою армію, не використала її як плацдарм для агресії проти України. Та Лукашенко запевняє, Києву не варто боятися загрози від Мінська, і він робить усе можливе для миру на Донбасі. Я ділю і буду ділити тільки те, о чому мене попросять 2 президенти. Мені було поручено Петром Олексійовичем Владимировичем організувати цю зустріч в Мінську. Я це зробив. Ми не претендуємо ні на які лаври. Які можуть бути лаври, коли гибнуть люди? Я вкотре отримав запевнення від вас, пане президенте, що територія дружньої для України Республіки Білорусь ніколи не буде використовуватися для агресивних дій проти України, а україно-білоруський кордон ніколи не буде кордоном війни. Загалом дружну атмосферу зустрічі зіпсували 2 інциденти. Перший стався, коли угоду підписували міністри культури. Тоді перед президентами оголилася активістка Фемен. І міністр культури України. І якщо ця прикрість викликала у Лукашенка з Порошенком лише посмішку, то наприкінці зустрічі обом довелось понервувати. Погано стає головному українському прикордоннику. Олександра Назаренка відправляють до лікарні. Його стан задовільний. Президент Білорусі, який перервав свій виступ, запевняє, у Білорусі живуть близькі рідні українцям люди, які завжди допоможуть. Ольга Чайко, Дмитро Климчук, факти ICTV. Через загострення на сході України офіційний Вашингтон закликав Росію дотримуватись режиму тиші. Таку заяву озвучила офіційна представниця Держдепартаменту США Гедер Науерт. За її словами, Білий Дім засуджує насильство на Донбасі і просить Кремль та бойовиків виконувати мінські домовленості. Минулу ж добу в зоні АТО вона назвала найкривавішим днем на Донбасі за останні півроку. Ну а Молдова відмагає від Росії вивезти війська та боєприпаси з невизнаного Придністров'я. Відповідну декларацію схвалив сьогодні молдавський парламент. Згідно з документом, перебування на території країни російських військ – загроза для суверенітету, цілісності і незалежності Молдови. За декларацію проголосував 61 зі 101 від правлячої коаліції ліберальної та ліберально-демократичної партії. Депутати від опозиційної партії соціалістів на знак протесту залишили залу засідань. А президент Молдови Ігор Додон назвав схвалений документ провокацією на адресу Росії. У Польщі масштабні протести проти судової реформи. Десятки тисяч людей напередодні вийшли на мітинг. Найбільший відбувся у Варшаві. Сьогодні люди також не розходяться, а навпаки, починають напинати намети. Головна вимога протестувальників – скасувати закон, за яким Верховний суд країни підпорядковуватиметься Міністерству юстиції. Голова Мін'юсту зможе самостійно призначати голів апеляційних та окружних судів. Суперечливий закон напередодні проголосував Сейм. Його польська опозиція та світова спільнота вже назвали замахом на демократію і спробою влади запровадити диктатуру. Однак офіційна Варшава робить вигляд, що нічого не відбувається і лише сильніше закручує гайки. За участь у протестах вже оштрафували 52 людини.
Владу ми обирали демократичним шляхом, але їхня політика порушує закон, порушує конституцію. Демократія у Польщі практично вмирає. Цей новий закон – хибний крок. Ми закликаємо президента ветувати його. Ну, а в Єрусалимі та на західному березі Йордану спалахнули сутички між ізраїльськими військовими і палестинцями. Поранені понад 60 людей. Напруга між ворогуючими сторонами зросла після того, як двоє озброєних арабських нападників тиждень тому застрелили двох ізраїльських поліцейських неподалік Храмової гори. Тоді ж влада Ізраїлю посилила заходи безпеки у Східному Єрусалимі, а на вході до Храмової гори встановили металошукачі. Окрім того, патрулювати той район відрядили тисячі поліцейських, а усім палестинським чоловікам – молодшим 50 років заборонили вхід до старого міста. Палестинські угруповання у відповідь закликали до протестів. Внаслідок землетрусу, що стався цієї ночі в Егейському морі, між Грецією і Туреччиною загинули двоє людей. Майже 200 поранені. Українці під час стихійного лиха не постраждали, повідомляє МЗС України. Сила підземних поштовхів становила 6,7 балів. Найбільше дісталося грецькому острову Кос. Тут пошкоджені будівлі і порт. Багато місцевих, а також туристів, ночували просто небо. Тисячі людей застрягли в аеропорту острова, адже через землетрус скасували всі рейси. У Туреччині від поштовхів найбільше постраждали курортні міста Бодрум і Мармарис. Тут землетрус спричинив невелике цунамі, яке пошкодило кілька десятків човнів. Це було жахливо. Раптом посеред ночі все почало хилитатися та дрижати. Зчинився галас. Ми вибігли на вулицю. Скрізь була вода, все розтрощене, скло на підлозі. Ми такого ніколи не бачили і дуже злякалися. Знову повертаємося до внутрішніх подій. В столичному Солом'янському районному суді винесли запобіжний захід народному депутату Максиму Полякову, підозрюваному у причетності до бурштинових схем. Він має сплатити заставу в 304 тисячі гривень, носити електронний браслет і без відома слідчого не має права залишати Київ та Умань, де зареєстрований. Прокурори спеціальної антикорупційної прокуратури вимагали застави в півмільйона гривень. Нагадаю, 11 липня Верховна Рада позбавила Полякова недоторканності, але не дозволила його затримати та арештувати. 13 липня Полякову вручили підозру у сприянні в незаконному видобутку бурштину. Таким рішенням суду обвинувачений і явно незадоволений. Поляков наполягає, що Конституція захищає його права як народного депутата, тож жоден суд не мав права обмежувати його в пересуванні. Обмежувати народного депутата неможливо, тому що він виконує прямі функції держави. Ви не будете одягати браслет, правильно? Дивіться, висновки робіть з того, що я прокоментував, і то, що сказали мої адвокати. Ми задоволені вказаним рішенням, в першу чергу, з тих підстав, що підозра визнана обґрунтованою. А ось народний депутат Борислав Розенблат, головний підозрюваний у бурштиновій справі, уже ходить з електронним браслетом стеження і обіцяє сплатити заставу в 7 мільйонів гривень. Нагадаю, згідно з декларацією Розенблата, він має понад 1,7 мільйона доларів готівкою. Це приблизно 44 мільйони гривень. Мільярди збитків завдав Україні вірус Петя, який, окрім фінансових та виробничих втрат, виявив чимало слабких місць у корпоративних мережах. З'ясувалось, що в країні, яка вчить якісних та професійних програмістів, немає фахівців із захисту. Компанії тільки зараз починають розуміти, наскільки важлива цифрова безпека, і тільки зараз визнають, на цьому економити не варто. Вірус Петя, найвірогідніше, має змінити підхід до кібербезпеки і всередині компаній, і всередині навчальних закладів, які готують IT-спеціалістів. А буде поп. От будуть і фахівці. Зажимайте кнопку на системному блоці і держіть її до того моменту, поки не погасне системний блок. Останні кібератаки вірусу Петя знищила дані на персональних комп'ютерах Вінницької мерії. Вціліла лише база даних, яку берегли на внутрішньому порталі. Його вигадали місцеві айтішники. І так врятували документи. З 2011 року тут електронний документообіг. А 4 прозорі офіси для оформлення безлічі цивільних актів довелося відновлювати кілька днів. Тепер працівники мерії вимикають комп'ютер, навіть ідучи на обідню перерву. Є загроза повторної атаки, відповідно, там на годинку може припинитися, знову ж таки, припинитися робота, комп'ютери вимикаються, ну, береженого Бог береже. Хоча вірус Ванна Край попередив про небезпеку ще у травні, навіть великі IT-фірми виявились не готовими до Петі. Тепер активно озброюються новими системами та програмами. Всі підприємства ставлять програми спеціалізовані по захисті, як я говорив, загрузочних записів диска, який цей вірус поражав, роблять щоденні бекапи. Це пересматривають умови хранення своїх даних. Айтішники визнають, українці майстри робити мирні комп'ютерні програми, а от відбивати кібератаки ще треба вчитися. Здравствуйте, Кась.
Ну, завдяки Константину в нас в Києво-Могилянській академії насправді нічого не було вражено вірусом Петя. Відключена локальна мережа, перекриті всі основні порти, по яким можемо бути. Це один із кіберзахисників самоук. Костянтин Ситник вже понад 20 років відбиває атаки на мережу Могилянки і від зовнішніх вірусів, і від допитливих студентів-хакерів. Тепер тут хочуть поглибити навчання молодих кіберзахисників. Але головне, щоб бізнес зрозумів, що йому це потрібно. Якщо бізнес зрозуміє, створить робочі місця, то університети, звичайно, скоригують свої програми і зможуть підготувати гарних фахівців, щоб закрити цей попит на ринку. Некомплект і в українській кіберполіції. З 400 місць зайняті лише 260. Восени тут знову хочуть оголосити конкурс. Зарплата майже 25 тисяч гривень і перспектива росту. Повинні мати досвід побудови операційних систем, на яких ми зараз працюємо, знання та досвід проведення цифрових криміналістичних досліджень, отримання інформації з трафіку. Держава ж хоче, аби найкращі айтішники час від часу законно тестували на проникнення комп'ютерній мережі держорганів та приватних установ критичної інфраструктури. І вже готують такі проекти. І це є нормально, що там час від часу, там щорічно або щоквартально, має відбуватися аудит безпековий щодо критичної інфраструктури. Національний банк захистився від атаки силами власних програмістів, проте чимало установ на кілька днів були паралізовані. Встояв перед вірусом захищений доступ до інтернету від Держспецзв'язку, який взяли на озброєння майже 150 державних установ. Інші проігнорували. Відповідальність державних установ за невиконання цих рішень складає трохи, може, більше, ніж штраф за переход дороги не встановленому місці, десь близько 500 гривень. У школі ми вивчали цивільну оборону, як одягати протигаз та де ховатись від бомбардувань. А тепер маємо знати, що робити під час кібератак. Хоча б якнайшвидше виключити комп'ютер, аби не втратити дані на ньому та в усій мережі. Олена Астахова, Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Євген Задой, Олексій Супельняк. Факти ICTV. Бути у всеозброєнні потрібно не лише перед комп'ютерним вірусом, а й перед звичайним кавуном. Літня ягода вже в асортименті по всій Україні. Та поки торгівля триває невельми жваво, люди бояться нестиглих плодів і перевищення нітратів у них. Факти перевірили ягоду на вміст нітратів. Що показали лабораторні дослідження, дивіться в сюжеті Оксани Михайлової. Такий, щоб стиглий, щоб сьогодні розрізати і їсти. Сладкий, як перший любов. Перші кавуни та дині, як і перше кохання, справа серйозна. Тож покупці до них тільки приглядаються. Одні беруть залюбки, інші остерігаються. Бо ж спекотного літа, здається, ще й не було. А столиця, мов баштанна плантація. Тут вогник, холодок і американ – найпопулярніші сорти. Розпитати, понюхати, скуштувати. Ви маєте право дізнатися про кавун чи диню усе, що вас цікавить. А ще попросіть у продавця документи на продукт. Якщо їх немає, маєте право відмовитися від покупки або ж перевірити кавун чи диню самостійно. Так зробимо і ми. Якщо всередині дзвонить, значить стиглий. Дзвонить? Дзвонить. Значить, стигли? Звісно. Гігантський на 20 кілограм або маленький на 4 на якість не впливає. Просто сорти різні, хоча продавці радять брати середні. Середній – це скільки кілограм приблизно? 6-7 – це середній. Великих динь теж боятися не варто. Головне, аби шкірка була не м'яка. А ще якісний плід має бути запашним. А дайте я понюхаю тільки. Подальше. Пахне? Треба скривати, щоб понюхати. А ось так. А от їдеш. Пахне, ароматна. При виборі обов'язково звертайте увагу на зовнішній вигляд плодів, бо від цього залежить кількість нітратів. Не повинно бути ніяких ні мікротріщин, ні вмятин при транспортуванні, можливо, це допускається. Але коли доступ кисню потрапляє у плод, може бути підвищений вміст нітратів. Ціна на диню від 15 гривень за кілограм. Кавун можна знайти і за 3,50. У супермаркеті вони на гривню дорожчі. Але і в магазині, і на базарі питайте про сертифікат якості з лабораторії. Там вишукуйте кількість нітратів і місце вирощування товару. На всіх офіційних ринках такий документ має бути. Хоча продавці нарікають, поки торгівля не дуже жвава. Мало покупають. Думають, августа треба кушати, або кінця августа треба.
А ну, уже можно, бояться уже не надо. Надо все есть свой сезон. Где-то со середины августа и по середину сентября. Для чистоти експерименту факти купили дині та кавуни на вулиці і в супермаркеті, аби перевірити на нітрати. Досліди показали, у вуличної дині незначне перевищення. Урешті зразків нітрати в межах норми. Тож купувати баштанні можна. Головне – не переїдати. Ранніми все ж таки не об'їдатися, як то кажуть, дуже багато, тому що отруєння нітратами, воно теж напряму залежить від тієї дози продукту, яку ви з'їли. Їсти потрошку, і особливо це стосується маленьких дітей. А ще варто знати, що у стиглому кавуні чи дині нітратів набагато менше, ніж у тому, який іще не дозрів. Тож брати зеленкуваті плоди, щоб достигали вже вдома, не варто. Оксана Михайлова, Ілля Кондратенко та Микола Зуценко. Факти. ICTV. Соціальну тему підобримо італійським колоритом з Болоньї, де мешканці однієї вулиці втомилися спілкуватися лише з айпедом і створили дружню общину, де сусіди вітаються, знають один одного більше, ніж на прізвище, вони проводять разом родинні свята, міняються меблями і навіть міні-концерти організовують силами жителів вулиці Фондацца. Чудовий приклад для українців, які часто живуть на одному поверсі і навіть не вітаються. Репортаж від кореспондентів Радіо Свобода з Італії. Ця тиха італійська вулиця в центрі Болонії могла б залишатися улюбленим місцем лише для її мешканців. Та одна зустріч двох сусідів прославила Віа Фондацца на весь світ. Ось на цьому місці я вперше зустрів Луїджі. Ми впізнали одне одного. Я сказав, а, я бачив тебе у Фейсбуці. А я спитав, о, ти Федеріко, а я Луїджі. Так звідси все і почалося. До цього знайомства Федеріко Бастіані прожив на цій вулиці 3 роки та не мав жодного уявлення про своїх сусідів. Навіть з появою у Федеріко дружини і дітей потреба в друзях не відпала. Родина почувалася самотньо. Ви розумієте, не було людей, яким можна подзвонити в двері і попросити допомоги. Тому ми створили групу у Фейсбуці «Віа Фондацца», роздрукували посилання на аркушах, де запросили всіх мешканців вулиці приєднатись. І вночі розклав ці аркуші під всі двері. Лише за 2 тижні до групи приєдналося 60 сусідів. Спочатку люди придивлялися один до одного, а потім почали взаємодіяти. Дивіться, 2 дні тому Матео написав, що готовий після прибирання віддати цей стіл зі стільцями, тому що вони йому не потрібні. І дивіться, ось він. Мені дружина казала купити стільці, а я знайшов у сусідів. Ідею допомогти сусідам почали розвивати. Так, на вулиці Фондацца з'явився велопарк. Зі старих велосипедів мешканців вулиці. Деякі відремонтували, інші підфарбували і тепер ними користуються безкоштовно. Наші велосипеди завжди видно завдяки ось такому листку. Тут приблизно 30 велосипедів. Ключі від них завжди знаходяться у магазинах поряд. Наприклад, ось в цьому, де продаються овочі, фрукти чи інших. Люди, які можуть взяти велосипед, це наші сусіди чи сусіди по вулиці. У нас навіть є соціальний насос. Вся вулиця Фондацца стала майданчиком для виставок, концертів і святкування днів народження. Наприклад, ми знайшли на нашій вулиці дівчину, що грає на піаніно, і попросили її щосуботи виступати на площі. Вона запросила друзів. За 3 роки історія вулиці Фондацца розлетілася далеко за межі Італії. Нині у світі створено майже 600 схожих соціальних об'єднань. Через популярність їх навіть хотіли зробити комерційними чи політичними. Та на думку Луїджі і Федеріко, соціальна вулиця може працювати лише на ентузіазмі та щирості. Сергій Іванов, Павло Холодов, Радіо Свобода, спеціально для фактів ICTV. Помер вокаліст відомого рок-гурту «Лінкін Парк» Честер Беннінгтон. Музикант повісився у власному маєтку в Каліфорнії. Це підтверджують місцеві поліцейські. Рокеру був 41 рік. Він довго страждав від алко- і наркозалежності. Свою музичну кар'єру Беннінгтон почав 1993 в гурті «Grey Days». Згодом перейшов до «Лінкін Парк». Був двічі одружений, у співака залишилося 6 дітей. Найменшим 2 немає і 6 років. Смерть Беннінгтона вже сколихнула мережу. Фанати не можуть повірити в самогубство улюбленої рок-зірки. I can't feel you there. Become so tired. So much more away. I become.
Страшна негода вирувала сьогодні у Львові. Сильна злива з буревієм тривала не більше 10 хвилин, але накоїла біди у різних частинах міста. Потужний вітер зривав дахи і валив дерева. Кілька з них розтрощили автомобілі. Пошкоджена покрівля однієї з багатоповерхівок, а також лінії електропередач. На проспекті Чорновола провалився асфальт. Комунальні служби працюють у посиленому режимі. Чисте море, просторі пляжі і незаймана природа – все це пропонує Лебедівка – маловідомий курорт Одещини. Розташований він на узбережжі Чорного моря за сотні кілометрів від обласного центру на території Національного природного парку Тузлівські лимани. Колись це було відоме місце відпочинку, де набиралися сил румунський король Міхей і представники династії Романових. Зараз сюди доїжджають лише ті шанувальники екологічно чистого відпочинку, яких не відлякує бездоріжжя. Це переважно мешканці міст, які втомилися від метушні і шукають релакс поближче до природи. Навколо – сосновий ліс і лимани з цілющими грязями і ропою. В них колись добували сіль. У прибережній зоні багато ропанів, часто припливають дельфіни. У тутешніх місцях можна побачити 250 видів птахів. Для них в Національному парку облаштували цілі острови. Спостерігати за пернатами сюди приїздять навіть за кордону. Як туди потрапити і скільки це коштує – дивіться у фактах о 21:05. Ну і на сам кінець короткий анонс від надзвичайних новин. Кримінальне тріо на Харківщині підірвало супермаркет. За секунди розбійники збагатилися на 50 тисяч гривень. Репортаж готують надзвичайні новини, і зараз нам докладніше розкаже про це Вікторія Сеник. Я вітаю вас, Вікторія. Отже, що нового вдалося дізнатися про грабіжників? Вітаю, Олено. Роздивитися зловмисників було надто важко, адже вони влаштували справжнє кіно. Всередину приміщення напустили газу і вдерлися у байкерських шоломах. І з таким голівудським розмахом вони обібрали єдиний на все село банкомат. Але це вже не перший. Також сьогодні ми розкажемо, за що чоловіки вбивають власних дружин і що роблять в'язні, перш ніж зарізати свого співкамерника. Ну і страшна трагедія у Києві. 5-річний хлопчик загинув буквально на очах у дідусі. Дочекаєтеся. Ці історії варто знати, аби вберегтися. Олено. Я вам дякую. Дивіться надзвичайні новини одразу після фактів, а інформаційний підсумок п'ятниці о 21:07 з Оксаною Гуцайт. На все добре.